Доброго вечора, друзі! Вас вітає Дніпро Арена, 23-й тур української ФБТ-ліги, в якому зустрічаються СК Дніпро 1 і Минай. Минай, які наразі на останній позиції у турнірній таблиці, команда, яка бореться за виживання. Ну а Дніпро 1 це той колектив, який фактично особливих цілей вже немає. В Єврокубки важко буде забратися, фактично неможливо, і вилетіти теж дніпряни вже цього року не зможуть. Для вас я повинен коментуватиме Сергій Пейчев. Поєдинок традиційно, на жаль, як більшість матчів української прем'єр-ліги, без уболівальників у нас сьогодні. Ну а Минай – це та команда, яка останнім часом ось такий автобусний тур поїхала, тому що на тижні грали матч в Луцьку проти Львова. Попередній матч між цими командами, загалом історія дуже коротка. Лише один поєдинок, уявіть собі, це був божевільний матч, в якому Минай переміг. Поєдинок з рахунком 2-3. Рахунок якраз таки на користь команди із Закарпаття. Зустріч відбулася у 2020 році у першому колі. У тому матчі ми бачили фактично все. І забиті м'ячі красиві, і пенальті у великій кількості, і вилучення Олексія Хобленка, про яке, я думаю, він досі пам'ятає. Перший поєдинок історично між цими командами в українській прем'єр-лізі справді видався на славу. З'являються у нас уже команди на футбольному полі. Юрій Іванов – головний арбітр нашого поєдинку, арбітер, який у цьому сезоні вилучає гравців найчастіше за усіх рефері в полі. У стартовому складі Артем Мілевський, його вже побачили, про нього поговоримо трішки пізніше. Попередній тур, як ці команди зіграли. СК Дніпро 1 зіграв нічию із Колосом, першими пропустили. Мілько 27-ма, Чуже на 43-й. Чуже знову забив головою, ось і новачок, який постійно забиває. 5 вже забитих м'ячів, 3 з них якраз таки головою. Минай здивував, обіграв Десну, та ще з рахунком 3-1. Нурієв знову реалізував пенальті, оформив дубль і загалом оформив свій 10-й забитий м'яч в українській прем'єр-лізі. Він у топ-3 найкращих бомбардирів чемпіонату. І це в команді, яка забила найменше в українській прем'єр-лізі. Загалом у Минає лише 15 голів і 10 з них на рахунку якраз таки Нурії. Юрій Іванов, головний арбітр нашого матчу з Донецької області. 21 матч провів в українській прем'єр-лізі. Цього сезону це вже 10-й поєдинок, і, як я вже казав, дуже любить вилучати він футболістів. Аж 9 червоних карток у цьому сезоні. Склад Минає наступний. Андрій Попович у воротах. Він на сьогодні із капітанською пов'язкою. Лінія захисту. Тарас Саків 4-й. 71-й Максим Лопарьонок. 44-й Міслав Матіч. 22-й Шемі Маємбе. У центрі поля Олександр Сніжко 96-й. 23-й Андрій Ткачук. Вище 7-й Анатолій Нурієв. 27-й Рустам Ахмедзаде, 88-й Віталій Бойко і в нападі десятка Артем Мілевський. Четверта поява Артема Мілевського у стартовому складі. Микола Цимбал, головний тренер Минай.
Дві заміни зробив Микола Цимбал із попереднім матчем у порівнянні. Артем Мілевський і Сніжко сьогодні у нас у стартовому складі. Склади СКА Дніпро-1, тут змін більше. Валерій Юрчук у воротах номер 33. Праворуч у захисті 17-й Лукас Тейлор. Ліворуч 24-й Владислав Дубінчак. Центр оборони незмінний, це Дуглас і Олександр Сваток. Вище 44-й Арсеній Батагов, 8-й Ігор Ковут. 20-й Франческо Ді Франко, 10-ка Сергій Булеца, 25-й Маріо Чуже, 7-й Артем Довбик, Ігор Йовічевич, головний тренер СКА Дніпро-1. Для нього це 20-й матч в українській прем'єр-лізі на чолі СКА Дніпро-1. Чимало змін зробив після матчу з Колосом Ігор Йовічевич. Випустив одразу 4 нових футболіста. Батагова, Ді Франко, Булецу, Довбика. Перекроїв так суттєво центр поля і випускає не Хобленка, як би було в попередньому матчі, а саме Довбика, найкращого бомбардира своєї команди. Розпочато наш поєдинок. Поєдинок, як я вже сказав, для Минає максимально принциповий, тому що головний суперник, один з головних суперників, їх Минає не так-то й мало, Рух. Вчора свій матч виграв Маріуполя з рахунком 3-0. Таким чином Рух випереджає вже Минай у турнірній таблиці, піднімається на 12-ту позицію. Минай 14-й, 18 очок, так само, як і в Олімпіка. Але в Олімпіка ще є матч у запасі і краща різниця забитих пропущених м'ячів. У червоних кольорах сьогодні Минай. Команда, яка найгірше грає на виїзді у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Жодної перемоги на виїзді досі у Минає немає. Саків кинув за бокову лінію. Зі Львовом Минай намагався діяти першим номером. Більше атакував, більше намагався в атаці загострювати, але зрештою команда пропустила. Пропустила дуже неприємний забитий м'яч. Звісно, що всі пропущені м'ячі неприємні, але автогол особливо. І своєму одному з основних конкурентів якраз таки Минай знову ж таки поступився. Маємба відправив м'яч у сітку власних воріт. Дуже курйозний м'яч залетів. І Львів здобув дорогоцінні 3 очки. Для Миная це вдвічі неприємніше, тому що команда перед тим обіграла саму Десну. Причому в хорошому поєдинку з рахунком 3-1. Справжня сенсація, можна було спробувати розвинути успіх, але в матчах з прямими конкурентами, ще раз повторюю, Минай не показує свого найкращого футболу. Сваток на Дугласа. Дуглас праворуч на Лукаса Тейлора. Не чіпав лінію захисту Ігор Явічевич, якщо зміна робив, то лише попереду. Напевно, не надто був задоволений матчем із Колосом. Справді небагато гравців, які виокремлювалися на фоні Колоса. Сказав Костишин, що спочатку вивчали вони Дніпро, не могли адаптуватися до її схеми. А уже потім набагато легше було Колосу діяти на футбольному полі, особливо після того, як Мілько доволі швидко забив. Булеца з м'ячем у центрі поля, розвертається Булеца, віддає передачу праворуч. Булеца – це вихованець саме закарпатського футболу. Брав участь у відкритті академії Минає, привозив на батьківщину Кубок чемпіона світу U20, тому, звісно, що в рідному краї за цим гравцем стежить дуже уважно. Зараз саме було це з м'ячем, непогано обігрався удар за меж штрафного майданчика, все спокійно. Андрій Попович показував, що контролює ситуацію. Удар в Булеці не виходить, але перед матчем поливав так рясно дощик. Усі ці удари можуть бути дуже небезпечними. Микола Цимбал ще свій 5-й матч проводить на чолі головного тренера Минаю. Замінив він Василя Кобіна. До того Цимбал був його помічником. Не скажу, що краща статистика із Цимбалом. Загалом Василь Кобін в середньому за матч більше здобував очок, але Кобін зрозуміло, що набив свою статистику основним чином в першій лізі, де команда показувала себе неймовірно. Якраз таки проти всіх конкурентів у цьому сезоні у Минає чомусь не виходить. Лише 3 перемоги
за увесь сезон вминається. Звісно, що цього мало, аби залишитися в елітному дивізіоні. А попереду календар уминає дуже складно. Після останніх матчів Цимбал вже потрошку починав свою команду критикувати. Було це у матчі проти Руха, коли сказав, що ось такий поки що рівень нашої команди. Суперників рівних Минай справді поки що обігрувати не може. Можливо, сьогодні Дніпро – це ось той варіант приємний, тому що сьогодні Дніпро – один той колектив, який не має особливої турнірної інтриги. Звісно, що хлопці говорять про те, що хочуть бути вище, ніж Олександрія. Наразі в них однакова кількість очок. ...26 очок у СК Дніпро-1, у Олександрії так само. Олександрія завтра зіграє дуже непростий матч проти Донецького Шахтаря. Звісно, що Дніпро має можливість трішки відірватися. Невисокий темп на старті нашого матчу. Намагається Дніпро розхитати суперника. Саків спокійно повертає м'яч на Андрія Поповича. Лукас Тейлор в останніх матчах доволі активно показував себе не лише в атаці, в обороні. Той гравець, який в складі СК Дніпро-1, найчастіше вступає у єдиноборство саме в захисті, що несподівано. Ось така статистика, яка справді десь мене особисто здивувала. Лукас Тейлор, до якого інколи були претензії у плані захисних дій, але в цьому сезоні Ігор Євічович знайшов правильні слова, мотивацію, аби відпрацьовував Тейлор не лише в атаці, а саме і в обороні. Виконував свої першочергові функції. Дуглас виграє боротьбу за м'яч у центрі поля. Зараз падіння. Протравмованих футболістів не допоможуть сьогодні Дніпру, перш за все, Олександр Назаренко, який отримав пошкодження ще в попередньому матчі. Сьогодні до заявки своєї команди не потрапляє. У Піхальонка апендицит. Операція пройшла успішно, але, знову ж таки, не готовий він сьогодні навіть на заміні бути. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ігнатенко цікаво сказав про Піхальонка, що Піхальонок саме той футболіст, який є мозком команди, який віддає голові передачі. Три асисти вже у цьому сезоні. Справді ось той плеймейкер, якого раніше у Дніпра таке відчуття, що не було. Ігнатенко так само, як і Піхальонок, матч пропускає, однак у нього перебір жовтих карток. У плані дисципліни, звісно, що є певні претензії до гравців СК Дніпро-1. Чимало порушень правил. З іншого боку, Минає теж та команда, яка любить жорстко зіграти, інколи аж надто. Минає входить у топ-3 команди за кількістю вилучень. 6 червоних карток за сезон, більше лише у Маріуполя і Ворська. Мілевський на газоні опинився, перший свисток від Юрія Іванова. Ось таке порушення правил, після якого він робить тривалу зупинку. Зробив зауваження Сватку, напевно, за зайві емоції. Матіч вперед. Поки що верхова боротьба якраз таки за СК Дніпро-1. Батагов розвертається. Батагов змінює якраз таки Ігнатенка. Якби був здоровим опорник СК Дніпро-1, за великою ймовірністю саме він з'явився у центральній зоні. Булеця розвертається, видає хорошу діагональ праворуч. Непогана могла би бути атака Дніпра на швидкості, але втратили м'яч. Не зупинив одразу гравець СК Дніпро-1, хоча зараз яка класна передача, і ударом завершується цей момент. Здавалося, що вже все. Втратили десь нагоду розвинути атаку на хорошій швидкості. Десь зажувався м'яч на флангу після осієї передачі Булеці. Тейлор одразу не зумів обробити, можливо, сонце Тейлору заважає. Б'є в обличчя, але тут розібрався красиво із оборонцем, віддав передачу під удар. І Маріо Чуже. Маріо Чужий, який на своєму рахунку вже має 5 забитих м'ячів. Не так давно приєднався він до команди. 3 взяття воріт саме після ударів головою. В матчі проти Колосу якраз подібним чином і відзначився Чуже. Дуже задоволений ним Ігор Євічевич. Звісно, що Чуже так само радий, як швидко адаптувався у новому чемпіонаті.
Єдиний мінус, що Маріо Чужо знаходиться в оренді. Належить він Динамо із Загреба. І поки що не зрозуміло, чи продовжить виступи за СК Дніпро-1 в наступному сезоні. Маріо Чужо і сам не знає поки що, говорить про те, що нібито він і не проти, але звісно, що потрібно спілкуватися із Динамо. Різна інформація з'являється про інтерес від іншого Динамо, київського, але, напевно, що поки що про це дуже зарано говорити. Саків проти Тейлора. Тейлор, передача у штрафний майданчик, там Андрій Попович спокійно виходить згоріт, забирає м'яч капітан команди. Активний Тейлор. На старті матчу дошкуляє Поповичу, у якого лише 4 сухі поєдинки. У цьому сезоні не так-то багато, з іншого боку, велика частина претензій не до нього, а саме до оборони. Минає, яка не безгрішна далеко. Булеца. Сергій Булеца – це ось такий джокер команди, тому що дуже непогано виходить перш за все на заміну. 9 разів у цьому сезоні Булеца виходив саме з лави запасних, і з лави запасних 2 м'ячі. Забив, що є, в принципі, то немало. Батагов центром поля проходить. І дає передачу ліворуч на Дубінчака. Дубінчак особливо не поспішає, хоча знаємо, наскільки цей гравець любить діяти попереду, наскільки агресивно. У цьому сезоні, особливо у другій половині, показує себе Дубінчак. Тейлор. Здається, гравці СК Дніпро-1 свіжі ще на старті матчу. Напевно, що наминає, можливо, вплинув свій переїзд на автобусі 1300 кілометрів за тиждень. Це немало. 3 дні тому був матч проти Львова. І звісно, що фізичні кондиції мають бути кращими саме у господарів поля. Більше перерва була на відпочинок у Дніпра-1. І тим паче Юрійович є ким освіжити склад. Одразу 4 заміни, погодьтеся, це немало. Маємбе. Мілевський в боротьбу не йде, очікує на те, що суперник може помилитися. Минає в позиційну атаку, виходить подача у штрафний майданчик. Дуго спокійно забирає другий поверх. Не дуже зручна передача від Діфранко, могли загубити м'яч поблизу власного штрафного майданчика, але Тейлор розібрався, вийшов з крутого становища, Когут віддає невдалу передачу, ось таку поперечну, Ігор Когут. З іншого боку, Минай абсолютно не пресингує суперника, Мілевський, Нурієв не дуже активно рухається на половині поля суперника, до Мілевського особливих претензій бути не може, 36 років. Артему Мілевському, який переважно у цьому сезоні виходить саме на заміни, наприкінці матчу сьогодні ось така є можливість показати себе із перших хвилин. Багато говорили про те, що Мілевському зручніше, коли команда грає позиційно, коли немає контратак, але небагато матчів було в цьому сезоні української прем'єр-ліги, коли Минай грав з позиції сили, затискав суперника на їхній половині поля. Переважно це, якщо були такі матчі, це були домашні зустрічі. Зараз довбик у штрафному майданчику. Чи не буде пенальті? Мовчить свисток Юрія Іванова. Він загалом не часто призначає 11-метрові. Якщо вилучати футболістів люби, то пенальті – це не його метр. Лише 2 пенальті Іванов призначив за 9 матчів української прем'єр-ліги в цьому сезоні. Непогано зараз флангом прийшов Рустам Ахмедзаде. Ахмедзаде, якого після матчу з Десною почали порівнювати з Роналду. Не за рівнем футболу поки що, на жаль, а за рівнем швидкості, тому що справді розігнався Ахмедзаде, майже 34 км на годину. Швидше за нього в українській прем'єр-лізі лише бразилець Шахтаря Додо. У нього 34,2. Справді швидкість не маленька. Звісно, поки що далеко від Мбапе, від Гонда, Альфонсо Девіса, у яких швидкість на 2 кілометри в середньому вище. Але теж погодьтеся, бути в переліку ось таких футболістів швидких дуже приємно. Натомість швидкості у Дніпра на старті тайму особливо і немає. Сваток віддає передачу, ось таку діагональну праворуч. Тейлор не дуже зручно, помітно, що сонце, напевно, що заважає. Є в обличчя.
кілька разів технічний доволі Лукас Тейлор не зовсім м'яко обробляв м'яч і справді на нього не схож. Я думаю, що в другому таймі ситуація поміняється, коли перейде на іншу половину поля Лукас Тейлор. Булеца! Зупиняється Булеца, пробиває за меж штрафного майданчика, удар заблоковано, Лопарьонка м'яч влучає, падіння і Булеца, ні, надто картинно. Приліг на газон Сергій Булеца, арбітр зрозуміло, що на такі маневри не поведеться. У нас на матчі працює ВАР. Можливо, трішки підштовху Андрій Ткачук, свого суперника, але справді аж надто хотів почути свисток Сергій Булеца. Можливо, це десь і завадило йому отримати бажане. Але на матчі працює ВАР. Ще раз нагадаю, арбітри переглянуть цей епізод і в разі чого зможуть призначити пенальті. Андрій Коваленко з Полтави. Арбітр на ВАРі. Момент цікавий, момент, який потрібно розбирати, не поспішати. Давайте ще раз без емоцій спокійно дивитися. Ткачук рукою підштовхував. Так. Наскільки жорстким був цей дотик, ось це вже на розгляд арбітра. Минається та команда, яка дуже часто пробиває пенальті суперника. 8 пенальті пробивав Минай у цьому сезоні. Нурієв усі виконував, 6 реалізував. Ось ми говоримо про те, що великий відсоток забитих м'ячів Нурієва, але більшість з них саме з пенальті. Цікаво послухати усі розмови, як підказують арбітру, що ж він там переглядає. Переглядає він момент із можливим призначенням пенальті. Поклав руку на спину Булеци. Тут цікаво, чи ногами не зачепив, контакту ні. З цього ракурсу важко сказати, чи був контакт. Чесно кажучи, ногами я не побачив, щоб зачепив Андрій Ткачук Булецу. Контакт рукою був, але чи тягнув він на пенальті? Ось це справді запитання вже до Іванова, який має зараз приймати рішення. Пауза затягнулася. Є рекомендації переглядати ВАР не довше, ніж хвилину. Звісно, це рекомендації умовні. Яке рішення приймає Юрій Іванов? Ось так. Рішення непросте, не буду критикувати за нього арбітра. Спокійний абсолютно Микола Цимбал. Ткачук має іншу думку. Ткачук показує, що ніякого контакту особливого не було. І, чесно кажучи, я, напевно, більше на стороні Ткачука. Тому що, справді, таких моментів у штрафному майданчику буває більше, ніж достатньо за матч, їх можна знайти. З іншого боку, суто за правилами, є контакт, став пенальті. Ну, ви чули реакцію Андрія Поповича, який сказав, що такий пенальті просто смішний. Довбик біля м'яча. Найкращий бомбардир скатні про один. Розбігається довбик. Удар! І ось красиво, як полетів м'яч. Високо-високо над воротами. Не забуває Артем Довбик. Сам не повірив. Справедливо, зараз кажуть вболівальники Минає. Фани СК Дніпро-1, звісно, що мають зовсім іншу думку. Потужно пробив Довбик під м'яч. В ліву дев'ятку. Але ви самі бачили, наскільки не вийшов цей удар у Довбика. Красивий, цікавий старт нашого матчу. Вже 18-та хвилина. Нібито команда ось так некобливо розпочинала, але ось цей момент з пенальті дуже суперечливий, дуже цікавий. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Пощастило Минаю, що Артем Довбик свій момент не реалізував. Момент, зрозуміло, що 100%-ий. Пенальті, що може бути краще загалом? Довбик, який 5 м'ячів забив в українській прем'єр-лізі. Забивав з позначки Маріуполю. Забивав Десні. Зараз продовжити свою серію влучних пострілів з позначки не зумів. Батагов. Поїхала опорна нога, однак швидко піднявся. Нурій особливо не пресингував. Сваток на Дугласа.
контролює м'яч. Скат Дніпро один. Для них це абсолютно природньо. За кількістю передач у цьому сезоні СКА Дніпро-1, попри свою позицію у турнірній таблиці, знаходиться у топ-5. Краще, але що зрозуміло, Шахтар, Динамо, Ворскла і несподівано Маріуполь, який теж любить чимало цих підготовчих передач, особливо не поспішати зараз до оби, корпус ставить, падіння. А ось тут порушення правил, думку арбітра, не було. Юрій Іванов був поруч, мені особисто здалося в режимі реального часу, що міг бути фол. Тут 100% порушення правил, Ахмедзаде на газоні. Міг тікати він від суперника, і жовта картка абсолютно заслужена Батагову. Ахмедзаде, як я вже сказав, найшвидший гравець у складі минає. Як показує статистика. І кому, як не йому, втікати в подібні контратаки. Батагов відверто не встигав. Ішов на це порушення правил, тому ніяких суперечок, чому тут жовта картка, у нього бути не може. Ткачук біля м'яча. Вирішилось так розіграти, стандартних положень у Минає майже немає. Стандарти загалом – це фішка Дніпра у 21-му році саме, тому що підтягнули стандартні положення дуже сильно. Зараз Минаєв контратаку може вирватися. Звісно, контратака така дуже умовна. Нібито швидкість є, але вже дніпряни великими силами у власному штрафному майданчику. І такий випад контратакою аж ніяк не назвеш. Не дають Мілевському дістатися до м'яча. Дубінчак відпрацював в обороні. Стандартне положення у вигляді кутового для Минаєва. Це шанс, безумовно. Пішла подача на ближню стійку. Маємбе праворуч. Довго працює з м'ячем, видають передачу у штрафний майданчик. І не зумілось такий пас обробити Анатолій Нурієв. Звісно, що передача непроста пішла на сьомого номера Минай. Валерій Юрчук особливо без роботи у першому таймі. Юрчук, який повернувся в місце у стартовому складі, витіснив з нього Богдана Сарнавського. Справді, багато було питань до Сарнавського. Не пішло у нього в Дніпрі чомусь фактично з першого матчу. Дуже невеликий відсоток сухих поєдинків. 8% сухих матчів. Справді це небагато. В Юрчука 50% половину матчів своїх він провів на нуль. Навіть якщо забути про цифри, то справді Юрчук зараз заслуговує на місце першого номера Дніпра. Хоча здавалося, що напевно в першій половині сезону, особливо десь вже цього голкіпера списали, за ці він міцно в запасі, але, як бачимо, ні. Є шанс у кожного. Не поспішає Андрій Попович. Кидає рукою на фланг. На Сакєва, той далі вперед у боротьбу. У першому таймі, на мою думку, СКА Дніпро-1 більше боротьби цієї виграє. Зараз Ді Франко красиво розібрався, віддав передачу на Довбика. Довбик швидкість набирає. Але він на фланзі, особливих варіантів для передачі не так-то й багато. Довбик вже у штрафному майданчику, пробиває Довбик! І влітає м'яч у сітку воріт, але з зовнішнього боку. Ось такі капітанські настанови від Андрія Поповича. Заберіть дітей від екрану, тому що наша українська прем'єр-ліга максимально сувора. Звісно, це все емоції, але футболістам не потрібно забувати, що немає вболівальників, усі їхні інтелектуальні бесіди прекрасно чути. Відчувається паніка у штрафному майданчику Минає. Ніякого спокою, якраз про який говориться, зовсім немає. І кутові Дніпра-1 – це дуже небезпечно. Подача Дуглас. Триває боротьба за м'яч. Не може відбитися Минаєв, вивести м'яч власного штрафного майданчика, лише зараз ось так Маємба недалеко виносить. Щоправда, знову ж таки, чіпляються гравці Ігоря Євічевича. І тут технічний брак від Когута, який не зміг обробити м'яч у доволі простій ситуації. Матіч на Маємбе. Шемі далі не пішов, тому що Когут з'явився перед ним. Качук переводить м'яч на інший фланг. Намагається Минай атакувати, не лише захищається, не лише відбивається. Є моменти, напівмоменти
якщо уточнити, біля воріт СК Дніпро-1. Їх небагато, звісно, що не такі гострі, як були господарів футбольного поля. Лопарьонок головою. Зустрічаються сьогодні старі знайомі, екс-гравці СК Дніпро-1. Це Лопарьонок, Олександр Сніжко, які перебралися до Минаєм. Закріпитися Дніпрі-1 не змогли, але в Минаї є майже гравцями основного складу. Лопарьонок, напевно, що таким точно є. Сніжко часто виходить на заміну. Сьогодні бачимо, що він з перших хвилин на футбольному полі. Ді Франко віддає передачу праворуч. Класна передача на Тейлора. Тейлор. Саків стелиться у підкат проти нього. Тейлор залишиться з м'ячем. Дуже активний правий оборонець Дніпра. Подобається він у першому таймі. Передача у штрафний майданчик. Нурієв відштовхує суперники з порушенням правил. Більше захищається Нурієв. У першому таймі Ді Франко жорстко зіграв. І не пощастило Ді Франко, що арбітр був поруч. Хоча був подібний момент біля штрафного майданчика Минає, коли збивали гравця СК Дніпро-1. Тоді арбітр не просвистів. Зараз емоцій чимало. Чимало претензій до Іванова. Батагов. У нього якраз таки без претензій, тому що свою жовту картку він уже отримав. Загалом Іванов це доволі фартовий рефері для Дніпра-1. 5 матчів за його участю провели. 4 перемоги, одна нічия. Нічия якраз таки у нинішньому чемпіонаті проти Ворскли. Матч, який закінчився з рахунком 2-2. Довбик. На Когута, Когут на Батагова. Батагов, дніпряни непогано тримають м'яч на половині поля суперника. Булеця, Булеця хотів технічно зіграти. Два суперники проти нього. Маємба м'яч забирає на пару з партнером. А з передачею Шемі не виходить. Батагов. Знову хотів технічно зіграти Булеця. Заблокували його передачу. Однак атака продовжується. Потрібно спокійно розібратися. Минає цим якраз таки і займається. Сніжко. Ткачук прикриває м'яч корпусом. З передачі Ткачука не вийшло. Запресингував його Когут. З'являється більше руху в СК Дніпро-1, якщо ви помітили. Затискають Минає вже на їхній половині поля. Лише Сваток і Дуглас ось так самотні у центральному колі стоять. Тейлор і Дубінчак грають набагато вище. Батагов. Відказки від Ігоря Євічовича, він постійно у грі, дуже емоційний тренер. Сподобалось йому, як команда попрацювала на зборах, і це помітно за тим, як СК Дніпро-1 додав у другій половині чемпіонату. Першу половину закінчили на останній позиції у турнірній таблиці. Якщо говорити лише про 21 рік, там дніпряни зіграли 9 матчів, набрали 18 очок і більше серед усіх команд лише в Динамо. Уявіть собі, яку божевільну динаміку дає СК Дніпро-1. Більше очок, ніж, скажімо, Шахтар навіть набрав. Довбик налаштовується на удар. Удар! Він таки пробиває довбик не лише захисників, а й ворота. Андрій Попович гнівається на свою команду, розповідає все, що він думає про оборону, але довбик у цьому разі справді зіграв неймовірно. Протягував м'яч, здавалося, що вже все, заблокують його удар, але знову ж таки довбик відзначається сьогодні. Шостий забитий м'яч в українській прем'єр-лізі для Артема Довбика у цьому сезоні. Не дарма є різні чутки про інтерес Динамо, про інтерес Шахтаря. Ось тут нібито вже заблокували його удар. 1-2 протягнув на собі Лопарьонка, колишнього партнера по команді. Але таки дав пробити, не зумів заблокувати оборонець Довбика, хоча здавалося, він вже перетримує м'яч. Довбик був перед ним і Лопарьонок, і Шемі Маємби, і жоден з них не був таким швидким, як Артем Довбик. Відкриває рахунок СК Дніпро-1. Зараз Минай змушений буде відкриватися, йти вперед. Ось так відсиджуватися в обороні вже 100% не вийде. А Минай, нагадаю, це найгірша атака української прем'єр-ліги. Лише 15 забитих м'ячів, на 5 більше у Руха, Львова та Янгульця.
минає атака. Справді, це у цьому чемпіонаті речі не зовсім сумісні. Хоча є велика кількість нападників. І Шиндер, і Артем Мілевський, і Ахмед Заде, який доволі високо грає, Анатолій Нурієв. Стандартне положення. Подача, знову ж таки, Сваток виграє другий поверх, але небезпечно так спрямовує м'яч у бік власних воріт. Спроба номер два. Не особливо помітний поки що Артем Мілевський, але зрозуміло, що йому треба асистент. Мілевський може реалізувати, але що буде, звісно, що створені для нього моменти. Подача у штрафний майданчик. Дуглас виграє боротьбу за м'яч. Дуглас і Сваток на другому поверсі у цьому сезоні, особливо у другій половині, ще раз зауважу, тому що перша половина чемпіонату була абсолютно провальною для команди. Останній міс. Зараз СК Дніпро один так додав, що міг би в теорії поборотися за Єврокубки, якби ось так прокинувся трішечки раніше. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Чи буде рухатися вперед Минай? Ось це запитання першого тайму. Це потрібно робити, звісно, якщо команда сьогодні розраховує зачепитися за очки, а далі відступати немає куди. Далі календар легшим для Миная не стане. Зоря, Шахтар і Ворскла – усі команди, які знаходяться у зоні Єврокубки. Довбик знову з м'ячем у штрафному майданчику віддає передачу. Тейлор пробиває його удар, заблокували. Показує Тейлор, що рукою зіграв суперник. Продовжується атака Дніпра, але дуже сумбурно. Полетіли підкати. Діфранко. А ось це вже підкат, який може потягнути на жовту картку. Андрій Ткачук не пошкодував суперника і заслужений гірчичник у його колекцію. Відчувається паніка, так, у захисті Минає, коли Дніпро швидко атакує, коли Дніпро комбінує. Ця атака тому лише зайве підтвердження. Це вже оста фінальна фаза атаки. До того летіли підкати з усіх боків. Такі стандарти дуже небезпечні, тому що в СК Дніпро-1 є Сергій Булеца, майстер стандартних положень, який в минулому сезоні чимало зі штрафних забивав. Більше нього відзначився, якщо не помиляюся, лише Лєдні. У Лєднього було 4 голи після прямих ударів зі штрафного, у Булеця 2. У цьому сезоні Булеця загалом забив то 2 м'ячі і ті після виходу на заміну. Удар! Шедевр! Як ще можна цей удар назвати? Як звинувачувати Андрія Поповича? Просто шедевральний удар від Булеці, і більше епітеті навіть підібрати не можна. Ідеальна траєкторія польоту м'яча, фактично без розбігу завдає удару Сергій Булеця. І передає привіт своєму рідному краю. Він із Закарпатської області. Народився у селі, яке знаходиться в 6 кілометрах від Минаї. Фактично місцевий, так, міг би грати за Минаї, але натомість забиває цій команді. Ось так здавалося, що доволі рівний футбол у першому таймі. Так, СК Дніпро-1 мав перевагу ігрову, більше хотів, більше створював, але рахунок 2-0, напевно, аж занадто. З іншого боку, не скаже, що він несправедливий. Він міг бути і більшим, якби Довбик реалізував пенальті. Юрчук, напевно, вже навіть замерз. Без моментів біля його воріт у першому таймі. Минає, особливо то не атакує. Звісно, що атаки є. Немає фінальної крапки, немає удару. Віталій Бойко. Віталій Бойко сподобався в останньому матчі проти Львова, хоч команда й поступилася. Але доволі активним був цей футболіст, намагався пробивати майже з будь-якої позиції, але сьогодні ударів від нього та й від команди, в принципі, ми не бачимо. Контратака від СК Дніпро-1 непогано виривається великими силами вже на половині поля суперника, вже у штрафному майданчику. Затягнув Маріо Чуже, пробіг півполя з м'ячем, якщо не більше.
але дуже вдало поставив корпус Максим Лупирьонок. Цього разу допрацював до останнього. Якщо в епізоді, коли Довбик забивав, Лупирьонок десь помилився, що не зміг удар заблокувати, то зараз справді дограв до останнього. Поспішає Минай. Це зрозуміло, потрібно рятувати ситуацію. Ситуація критична. 2-0 на виїзд. Останнє місце у турнірній таблиці. Цікава статистика є в СК Дніпро-1, яка тягнеться ще з жовтня минулого року. Якщо команда забиває на своєму полі, то забиває як мінімум два м'ячі. Сьогодні ця статистика знову ж таки у нас підтверджується. Положення поза грою. Чи не вперше у нашому матчі Артем Мілевський на ваших екранах, але поки що Артем Мілевський без моментів. Намагався ось тут вирватися зі спини Дугласа. Шукає моменти, шукає простір, але справді передачу. Те, чого потребує Артем Мілевський. Він і сам може асистувати, але поки що контролювати м'яч на половині поля Дніпра у Минаї абсолютно не виходить. Діфранко праворуч. Тейлор. Заблокували. Спробу його передачі. Дуже близький Минай до того, аби продовжити свою негативну серію у цьому чемпіонаті. Нуль перемог на виїзді. Дубінчак красиво розвертається, віддає передачу на Довбика, той же пробував, махнув головою, але захисник був швидшим, захисник мав кращу позицію, як мінімум, у цій ситуації. Зараз Тейлор знову ж таки поперек поля пішов, Когут розвертається на Болецу, Болеця пробувати не буде, заблокували його можливий удар, тому що два суперники було одразу перед ним. Батаго, ось така подача несподівано пішла, і ніхто особливо не очікував подібних дій від Арсенія Батаго. Зупинився Чужин, не зрозумів. Можливо, думав, що є хтось ще позаду нього. Але навіс у Батагова не вийшов. Загалом Дніпро – це та команда, яка дуже любить подавати. Дуже велика кількість навісів у цьому чемпіонаті. Більше лише у Колоса, Десни та Динамо. Звісно, це десь природньо, тому що є Владислав Дубінчак, лідер чемпіонату за цим показником. У Дубінчака 103 навіс. Манімбе затримкою вкидає м'яч за бокову лінію, трішки заважав йому Ігор Йовічевич. Ну, цікаво послухати, що ж говорить Юрій Іванов Артему Мілевського, що то йому відповідає. Діалог доволі спокійний був. Звісно, засмучений Мілевський та вся його команда непомітні. Вони в атаці. І Мілевський, і Бойко, Ахмедзаде, Нурієв. Напевно, що Нурієв – це ось така основна ударна сила. Найкращий бомбардир команди. Нурієв, який справді розкрився у цьому сезоні неймовірно. Нехай і 6 м'ячів саме були забиті ударами з пенальті. Але забив Нурієв майже 67% голів усієї команди. Знову Маємбе вкладає м'яч за боковою лінію. Тобто активно підказує партнерам по команді. Напевно, Жаминає так потрошку очікує на свисток, перерву. Можливо, там Микола Цимбал знайде правильні слова. Багато розмов, хто насправді тренує Минай, тому що головний тренер – це Микола Цимбал. Працює в клубі так само Олександр Сивидов, який спочатку нібито мав бути головним тренером. Зрештою, як сказав сам Сивидов, в клубі він буде займатися науково-методичним відділом його створення. Що це означає, звісно, в двох словах не пояснити. Я думаю, самому Сивидову так само не буде просто описати свою посаду. Він не консультант, як сам зауважив, тому що це таке теж щось незрозуміле, що таке тренер-консультант. Це тренер, який відповідає фактично за все і за ніщо. Артем Мілевський зараз порушив правила. Влетів у ногу
Ді Франко, причому ззаду це зробив. Арбітер картку, я так розумію, що не дає Мілевському. Розлючений Артем Мілевський хоче показати своїй команді, що потрібно битися. Хоче показати характер своїм же перекладом, але справді у першому таймі минаю характеру не вистачає. Чуже. Почули підказки, що було положення поза грою. Зараз в арбітрів є рекомендація дограти момент до останнього, а вже потім вирішувати, що робити. Зараз Іванові його команда якраз таки так і зробили, тому до них претензій ніяких бути не може. Дуглас високо пішов стопами Лукаса Тейлора, однак м'яч виходить саме від нього. Розлючений Дуглас. З ним, звісно, що оборона Дніпра стала набагато сильнішою, спокійнішою. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Довбик. Пас праворуч на Чуже. Чуже почав трішки перетягувати гру на себе. Зараз не говорю про цей конкретний епізод. Але кілька моментів було, коли міг швидше діяти Маріо Чуже. Чуже працював раніше з Ігорем Явічевичем у Динамо Загреб. Креатура саме тренера СК Дніпро-1. Давайте після цієї атаки подача штрафний майданчик. Маємба скидає м'яч на Булецу прямісінько. Ще один удар з меж штрафного майданчика. Шемі Маємба зараз зіграв за суперника. Зауваження не лише до нього. Були поблизу партнери по команді, які могли підказати, що нікого-то немає. Тобто самотній у тій ситуації, однак Маємба почав дещо панікувати навмання. Вибивати м'яч, навіть не повернувши свою голову, не побачив, що Булеця якраз таки чекає на подібну помилку. Кутовий удар Булеця біля м'яча. Не поспішає Булеця, подача, високо м'яч летить, Дуглас бореться. Виходить з воріт Попович, не скажу, що без проблем, але м'яч забирає. Контратака відминає. Не встигає Ді Франко, може бути небезпечно. Ахмедзаде вже у штрафному майданчику. Ахмедзаде віддає передачу, заблокував її Дубінчак. Ще один супершвидкий футболіст. Владислав Дубінчак, абсолютно невтомний гравець, який належить за контрактом київському Динамо. Проти киян якраз таки не зумів зіграти Дубінчак, і Кібулеця. Ігор Євічович вже десь традиційно для себе казав, навіщо віддавати футболістів в оренду і потім боятися, аби вони грали проти тебе. Стандартне положення минає. Знову ж таки, атака ударом не завершується. Маємбе. Швидше потрібно діяти. Віддає передачу праворуч. Ще одне падіння. Віталій Бойко на газоні. Зачепив суперник по ногах. Вибачається Лукас Тейлор, особливих грубощів не було, але стандарт Минай заробив. Стандарти – це великий шанс, тому що з гри сьогодні гостей майже нічого не виходить. Притримав трішки Тейлор, Бойка, розумів, що той може продертися далі в напряму штрафного майданчика. Сконцентрований Юрчук. Царює поки що Дніпро на другому поверсі у власному штрафному майданчику. Подача. Високо летить м'яч. І як же спокійно Валерій Юрчук його забирає. Не вийшла подача Віталія Бойка. З іншого боку і Юрчук, напевно, десь поспішив. Вибив м'яч на половину поля суперника, де майже нікого не було. Інша справа, що Минай фактично м'яч опоненту віддав. Зараз Саків дарує м'яч Когуту. Когуту штрафного майданчику. У нього є кілька варіантів, щоб віддати передачу. Минай збився в купу. Удар. Маємбе. Рукою зіграв. Шемі Маємбе. Паніка. Інакше це не назвеш ніяк. Шемі Маємбе сьогодні грає за СК Дніпро-1. В минулому матчі зіграв за Львів. Зараз за Дніпро-1. Пішов на підвищення. Звісно, це все жарти, але так як грає Маємбе у першому таймі, ну це злочин. Претензії насправді не лише до нього, до всієї команди, яка заварила кашу ще в центрі поля, коли не зуміли просто обробити м'яч. Дніпрян фактично не було. Потім Саків м'яч подарував супернику. І знову ж таки, друге пенальті у першому таймі.
Маріо Чуже біля м'яча, Чуже розбігається, удар, Чуже реалізовує пенальті на відміну від Довбика, якому це на старті гри не вдалося. Потужно пробиває Маріо Чуже. Фактично у першому таймі СК Дніпро 1 вирішує долю цього поєдинку. Звісно, що в футболі буває всяке. Але мало віриться, що це можливо у нашому конкретному матчі. Взагалі не віриться, чесно кажучи, так як Минай проводить перший тайм, скільки помилок в обороні, наскільки велика паніка. Відчуваються ці надмірні переживання Минай. Кого з гравців захисту можна відзначити Миная? Ну хіба що Міслава Матіча, тому що він майже непомітний. Саків, Лоперіонок, Маємби, усі вони у першому таймі отримують далеко не хорошу оцінку. 3-0. І не можу сказати, що цей рахунок не заслужений. Абсолютно у першому таймі Минай напрацював на тебе пропустити три м'ячі. Рахунок міг бути і гірше. Одну хвилину Юрій Іванов компенсовує до першого тайму. СК Дніпро 1 не зупиняється, йде вперед, аби забити ще більше. Звісно, що наприкінці чемпіонату забиті м'ячі можуть зіграти свою роль, тому що СК Дніпро 1 продовжує боротися з Олександрією. Це фактично їхній основний конкурент. Боротьба за сьоме місце. В онлайн-турнірній таблиці якраз таки дніпряни поки що Олександрію випереджають, але ще потрібно наш матч завершити успішно. Олександрія завтра матиме шанс у дуже складному матчі із Донецьким Шахтарем, де зачепитися за очки, самі розумієте, не просто, хоча, як показує цей сезон, абсолютно можливо. Тейлор головою у центр поля, Булеца. Красиво на паузі обробив м'яч, змусив суперника правила порушити. Цікаво, як буде змінювати гру своєї команди Микола Цимбал, тому що, звісно, перший тайм – це катастрофа. А попереду ще 45 хвилин. У такому темпі можна пропустити, ой, як немало. Стандартне положення, Булеця не буде пробивати цієї позиції, піде подача у штрафний майданчик. Булеця на Дугласа, Дуглас кидає м'яч головою. Сватку вже важче було зачепитися. Свисток фінальний про завершення першого тайму. Рахунок у нас немаленький. 3-0. СК Дніпро 1 перемагає у першому таймі. Довбик на 28-й, Булеця на 32-й і Маріо Чужин на 44-й. Причому, що Довбик на 18-й хвилині не реалізував пенальті. Ось така сумна картина для Минає у першому таймі. Минає, який особливо та моментів і не створив. Згадати хороші епізоди цієї команди в перші 45 хвилин, чесно кажучи, ось так миттєво я й не можу. Повтор забитого м'яча Довбиком. Довбик, який виправився після нереалізації пенальті. Булеця, як я описав одним словом, просто шедевр. Красивий удар, фактично без розбігу. Один з найкрасивіших м'ячів у цьому турі буде 100%. Ну і Маріо Чуже так само не відстає від Довбика. Забиває з позначки, розводить Поповича і м'яч по різним кутам. Цікавий перший тайм, цікавий особливо для вболівальників СК Дніпро 1. Друзі, йдемо відпочивати, повертаємося через 15 хвилин. Для вас ще статистика. 8 ударів у Дніпра, 4 отвір воріт. У Минає в плані ударів сумні нулі. У них ще є 45 хвилин, аби спробувати хоча б якось виправити цю ситуацію. Друзі, ще раз добрий вечір. Повертаємося на Дніпро-арену. Другий тайм – це тайм в пошуку якоїсь інтриги, тому що в першому таймі дніпряни аж три м'ячі забили. Минай не те, щоб без забитих м'ячів, як би м'якше сказати, Минай навіть без ударів бік воріт суперника.
45 хвилин абсолютно були за господарями поля. Здавалося, можливо, перші хвилин 5-10, що може бути ось така боротьба, певна рівність, але потім Скадні про один взяло м'яч під свій контроль. Чимало моментів створили, не реалізував пенальті на 18-й хвилині Артем Довбик, але через 10 хвилин забив дуже хороший м'яч. Після цього Сергій Булеца відзначився зі штрафного, теж удар близький до звання феноменального. А наприкінці тайму рукою власному штрафному майданчику зіграв Шемі Маємбе, і Маріо Чуже пенальті зрештою реалізував. Бачимо, є певні зміни у складі Минаю. Маємбе футбольне поле покинув, що абсолютно логічно, зважаючи на рівень його футболу. Замість нього з'явився Олександр Петрусенко. Нурієв. Подача у штрафний майданчик. Кулаками не ризикує. Грає Юрчук. Спокійно вперед. Ігор Когут теж пішов відпочивати. Зараз потрошку будемо розбиратися стартовими складами. Замість нього з'явився бразилець Біл. Ігор Когут, який в першому таймі у нас грав з капітанською пов'язкою. Може дозволити собі подібні зміни Ігор Юрійович. Його команда має більш ніж комфортну перевагу. Біл у цьому сезоні переважно грав за команду Ю-21. Майже 300 хвилин зіграв і відзначився аж 5 разів. Статистика дуже непогана. В українській прем'єр-лізі загалом у нього було лише 18 хвилин. Два виходи на заміну у матчі зі Львовом та Динамо. Особливо себе не показав, хоча у Дніпрі говорять, що дуже обдарований бразилець. Хоча, на думку Ігоря Євічовича, йому потрібен був час, аби навчитися більше оборонятися. Звісно, що є проблема бразильських футболістів – це оборона. Захищатися вони не люблять. Атакувати, звісно, що їх не треба просити, а от, звісно, захист – це вже справа зовсім інша. Поїхала зараз опорна нога у Ді Франко. Саків. Саків теж не дуже успішний перший тайм провів. За великою мірою через певну його вину третій м'яч забили дніпряни. Всі пенальті, не лише вина Маємби, там і перед тим Саків міг зіграти куди надійніше. Активно з команди розпочинає. Давайте після цього стандартного положення нагадаю вам склади обох команд. Віталій Бойко зараз біля м'яча. Подача на дальню стійку. Дубінчак грає головою. Біл далі вперед. А там нікого немає. Неуманя зараз віддав бразилець. Артема Довбика попереду не було. Довбик, нагадаю, що повертається у нас до стартового складу, тому що відбув уже свою дискваліфікацію. Отримав червону картку у матчі з київським «Динамо». Так само повертається він, як і Ді Франко, який теж свою дискваліфікацію відсидів. У першому таймі органічно на футбольному полі обоє себе продемонстрували, особливо Артем Довбик, нехай пенальті не забив, але з іншого боку не опустив руки, навпаки почав загострювати ситуацію, грати куди агресивніше. Зараз агресивно грають проти ветерана українського футболу Артема Мілевського, у першому таймі подібне щось ми вже бачили. Сваток влітає позаду, там на допомогу ще Дуглас летів, тому зрозуміло, що продихати ось так Артему Мілевському у першому таймі не давали. Мілевський опускався нижче, шукав м'яч. Зараз отримує хорошу передачу Артем Мілевський. Віддає пас праворуч. Позиційна атака відминає. І лише аут. Дубінчак у підкаті постелився в такому м'якому, елегантному. І суперника не зачепив. Ахмедзаде може вкинути і в штрафний майданчик. Ні, вирішилось так з Нурієвим розіграти. Нуріїв у першому таймі теж був непомітний. Нурієв – це той гравець, який найбільше завдає ударів. У складі Минає більше ніж 50, якщо не помиляюся, 52 удари у Нурієва. Це більше, ніж було Довбика до цього матчу. Але Довбик десь уже статистику зрівняв, тому що був куди активніший у першому таймі. Зараз Юрчук так на м'яч побіг, потім почав заткувати, але добре для СК Дніпро-1, що все обійшлося. Склад команд, нагадаю вам, Минає вийшов у такому складі, Попович у воротах. Оборона – це Саків, Лоперенок, Матіч, Маєм би грав у першому таймі, Петрусенко з'явився замість нього.
Опорна зона Сніжко Ткачук, вище Нуріїв Ахмед Заде Бойко та в нападі Артем Мілевський. Склади скадні про один. Юрчук у воротах, оборона це Тейлор, Сваток, Дуглас та Дубінчак. У центрі поля Батагов. У першому таймі грав Когут з капітанською пов'язкою, замість нього вийшов Біл. Ді Франко, Булеца, Чуже і Добик в атаці. Влітає зараз якраз таки Бойко Ігоря Євічевича. Той не образився, розуміючи, що це абсолютно ігровий епізод. Готовий Ігор Євічевич до подібних підкатів. Ді Франко на Батагова. Цікаво, чому знімає Ігор Євічевич саме Когута, адже жовта картка є саме у Батагова. У Когута попереджень не було. Біл пресингує активно захисників бразилець. До останнього пішов і на голкіпера. Є можливість Ігоря Євічевича протестувати цього молодого бразильця. 99-го року народження. Доволі цікавий трансфер від Дніпра, але якого ми фактично так в бою ще не бачили. Зараз буде цілий тайм. На позиції правого вінгера зазвичай діє Біл. Вихованець Фламенго, але за рідну команду майже не виступав, лише один матч провів. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Минай нарешті теж трішки почав рухатися. Звісно, що активність попереду – це логічна дія від Миколи Цимбала, тому що команда у першому таймі загубилася на футбольному полі. Завершення тайму взагалі було жахливим. Ось паніка. Не зрозуміло, з чого розпочалася. Фактично велика кількість персональних помилок минає, які зрештою перетворилися на ось такий невдалий загальнокомандний результат. І креатив Дніпра. Булеца – це той футболіст, якого я відзначив у першому таймі. Він і Довбик, та й, напевно, Маріо Чуже. От вони дуже сподобалися. Звісно, цей перелік можна продовжувати ще далі. Лукас Тейлор так само не відставав від цієї трійці. Бойко тим часом у нас жовту картку отримав. У першому таймі Батагов і Ткачук отримували гірчичники. Зараз до них доєднався ще і Віталій Бойко. Сваток на Дугласа. Капітанська пов'язка переходить до бразильця. Виступав він у Бразилії за Шапекоенсе. Там теж, до речі, був з капітанською пов'язкою тривалий час. Булеця віддає хорошу передачу. Пас не проходить на Дубінчака. Дубінчак абсолютно невтомний футболіст. Вилітає в атаку, але зараз потрібно вже якраз таки повертатися. А для чого повертатися, якщо минає, просто подарує м'яч. Ткачук. Довбик пішов до останнього. Ткачук таке відчуття, що ногу десь трішки забирав. Можливо, тримав пам'яті, що жовта картка у нього вже є. Біл. Технічно працює з м'ячем. Поки що нічого особливого, але помітно такий різкий. Прутконогий хлопчина, легкий на ногах. Лопирьонок підключає Поповича. Попович ногами сьогодні майже не грає, йому і роботи руками вистачає. Чимало ударів було у першому таймі. 4 удари в площину, причому ці удари, м'яко кажучи, були непростими. Мілевський знову на газоні, цього разу Дуглас жорстко грає проти нього. Боротьби сьогодні Артему Мілевському більш ніж вистачає. І Сваток, і Дуглас від нього ні на крок не відходять. Зараз Мілевський хорошу передачу праворуч віддає. Ахмедзаде. Наліз у штрафний майданчик. Налітає Віталій Бойко на голкіпера. У Бойка є жовта картка. Зараз, звісно, що другу він 100% не отримає, але потрібно бути обачним. Микола Цимбалас так похитав іронічно головою. Його зрозуміти можна. Після подібних передач створювати моменти майже неможливо. Звісно, що ось такі навіси – це фактично подарунок голкіперу, який має перевагу – це гра рука. Не дуже потужна лава запасних у Минаї, на відміну від Дніпра, де є ким підсилити гру Ігорю Євічевичу. Це і, якщо говорити про оборону, Адамюк. Додати швидкості може Цуріков, Хобленко, є ще бразилець Гонсалвес. І молодий Єгор Єрмолюк.
уминає, якщо говорити про підсилення, хіба що, напевно, Шиндер. Шиндер три м'ячі у цьому сезоні поклав ворота суперника. Другий кращий бомбардир команди після Нурієва. У Нурієва 10, у Шиндера 3. Різниця відчутна. Саків. Мілевський куди активніший у другому таймі. Принаймні, у нього з'являється простір. Нурієв хотів технічно з так п'ятою віддати передачу Нурієву, але зрештою втратив м'яч. Нурієв, який зіграв уже кілька матчів за національну збірну Азербайджану. Це були матчі проти Португалії, Сербії. Зіграв проти Кріштіану Роналду. Ще був один товариський матч проти Катару. На жаль, усі поєдинки Нурієв зі своєю збірною програв. Сюди з різницею в один м'яч. Небезпечно. Міслав Матіч зіграв, але м'яч не загубив. Саків, потужна передача у штрафний майданчик. Знову ж таки, дуже сильно. По-моєму, надмірне бажання у Минає показати себе у другому таймі. Всі паси дуже сильні, дуже потужні. Як обробити їх, не зрозуміло. Похвально, звісно, що Саків піднявся в атаку, віддав цю передачу, але її якість зовсім інша справа. Біл поки що не дуже помітний. Хотілося побачити більшої активності від нього. Тейлор приймає м'яч, красиво суперником розібрався. Це був Віталій Бойко. Бойко, який починає нервувати, а в нього є жовта картка. Біло, це вже гра для нього. Швидкість вмикає бразилець, пішов на другого суперника. Першого опонента спокійно обіграв, на другому вже так спотикнувся. Звикає Біл до української прем'єр-ліги. Звісно, це вам не Бразилія, де буде давати багато часу подумати, показати всю свою техніку. Тут в Україні футбол гра проста. Довго думати ніхто не дасть. Швидше будуть заважати, ніж давати грати. Можуть самі не зіграти, але супернику заважатимуть 100%. Передача на Мілевського не проходить. Відштовхує Мілевський Сватка від себе, намагається виграти кілька зайвих метрів. Ахмедзаде подача у штрафний майданчик, і ви чули звук, як м'яч влітає в сітку. Зрозуміло, що не в самі ворота. Адже реакція Ахмедзаде була б зовсім інша. Юрчук не поспішає. Стомився Артем Мілевський. Відчутно, що не вистачає свіжості йому вже в другому таймі. Більше активності від нього, безумовно, більше руху. Намагається пропонувати себе Мілевський, отримувати передачі. Кілька разів непогано пасував, але гостроти від нього, від Нурієва, на жаль, особливо і немає. А гострота є від Тейлора, який продирається центром поля. Де опорна зона минає? Добрий вечір. Біл завдає удару і лише дивом не забиває четвертий м'яч у ворота Минаю. Ось так, опорна зона Минаю на другий тайм забула вийти. Скільки ж там з м'ячем біг Лукас Тейлор? Не міг наздогнати його Ткачук, заткував Лоперіонок. Матіч теж не встигав. Тейлор так міг би й до воріт добігти. Ось тут чи не було положення поза грою. До речі, цікавий епізод, на який арбітер увагу не звернув. Стандартне положення. Попович постійно підказує Булеця. Дуже спокійний, завжди виконує стандартні положення у складі Дніпра. Якщо він на футбольному полі, Дуглас пробиває, його удар заблокували. Показує Дуглас, що могла бути гра рукою. Потрібно зараз спокійно Минаю відбитися. Але спокійно не виходить це робити. У першому таймі багато сумбуру було у власному штрафному майданчику, чимало криків, деякі зайві пролізли в пряму трансляцію. Але це Минаю аж ніяк не допомогло, аби не пропустити. Біл направляв м'яч в куток, не бив сильно, потужно, намагався зіграти технічно, красиво і фактично вдалося це зробити. Але тут варто віддати належне Андрію Поповичу, який, до речі, міг би бути партнером Нурієва по національній збірній. Два матчі
за збірну Азербайджану. У нього так само є, щоправда, ще в сезоні 11-12. Потім була неприємна історія. Трішки загуляв Попович на одній вечірці і більше до збірної не викликався. Зараз який же ж момент у Біла. Ось його активність. Ось чому говорять, що справді швидкий технічний хлопчина. Нарешті у нього з'явився час його показати, і суперник дозволяє це робити. Суперник, який вже не такий свіжий. Біл легко тут хитнув Петрусенка. Петрусенко, який не грає з першої хвилини, який теж з'явився на заміну. Який в теорії мав то не поступатися ось таку швидкості. Безумовно, цікавий хлопчина, у якого є простір. Звісно, що Минай буде відкриватися. Який сенс захищатися, коли ти поступаєшся в три м'ячі? Звісно, що минайці будуть йти вперед. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Нурієв підказує зараз не порушувати правила. Ді Франко, він все прекрасно чує, але порушують правила вже проти нього. Нурієв жовту картку отримає. Запитує Дубінчак, для чого? Напевно, вже здали нерви трішки у Нурієва. Він сьогодні абсолютно без ударів, без моментів. Та ще й відібрали м'яч, здавалося, коли можна було перспективну атаку організувати. Жорстко. Злісно влітає Нурієв. Не було спроби зіграти м'яч, було намагання лише збити суперника з ніг, зупинити можливу контратаку. Тому жовта картка абсолютно виправдана. Посипалися гірчичники у нас. Якісь підказки полетіли Юрію Іванову. Переглядали епізод, що хотіли Нурієва вилучити. Ні, про ніяке вилучення мова тут не може йти. І так, є питання до арбітра у першому таймі після ось того пенальті, який не реалізував Довбик. Проаналізувавши, ось так була перерва в першому таймі, все ж таки здається, що доволі сумнівний пенальт. Якби його Іванов не поставив, я думаю, що критики особливої претензії було б небагато. Саків на фланзі віддає передачу, самотужка не йде, це подарунок Дугласу. Мілевський позаду нього, важко рухається Мілевський, напевно, що незабаром змінить його Микола Цимбал. Хоча особисто мені Артем Мілевський у другому таймі набагато більше подобається, контроль м'яча через нього є. Можливо, позиція ось центрального нападника вже не зовсім для Мілевського, а трішки глибше зіграти. Де не потрібна ось ця швидкість, якої Мілевського зрозуміло, що вже немає. Та й не скажу, що Мілевський колись був швидкісним нападником, він зрозуміло, що брав інше. Удар. Попович не одразу м'яч забирає. Міг залетіти курйозний м'яч, але це вже було б занадто. Чуже. У першому таймі говорив я про те, що Маріо Чуже десь трішки перетягує на себе ковдру. Хоче зіграти технічно, красиво, самотужки, вирішити ситуацію. Не завжди це виходить. Але, безумовно, підсилення складу. Підсилення складу від Ігоря Євічевича. Жартував Євічевич, що в Динамо Загреб називали цього футболіста Томасом Мюллером. Позиція Раумдойтер, як в Німеччині. Сам Мюллер колись себе назвав. Той, хто постійно шукає простір. Щось середнє між центральним нападником, вінгером, плеймейкером. Щось унікальне той футболіст, яким і Мюллер. Маріо Чуже, можливо, справді має якісь такі схожі риси. Підказує Юрчук, що аби не втрачали футболісти концентрацію на футбольному полі. Так, рахунок приємний, рахунок переможний, комфортний, але все може бути. Зараз момент уминає, удар заблокували, ще одна спроба удару вже з метру пробиває Ткачук. Чи зарахується м'яч? До останнього Ткачук дивився. І концентрація, про яку говорив Юрчук, її зараз якраз таки не вистачило. Скільки гравців минає, ось там виривалося на дальню стійку. Давайте ще раз дивитися. Пробивав Матіч. І вже другим темпом. Усю свою злість Ткачук вклав у цей удар.
Ахмедзаде теж був поруч. Там насправді, якби не Ткачук, то Ахмедзаде, я думаю, що теж міг би відправити м'яч у сітку воріт. Розстріляли Юрчука, до голкіпера не може бути жодних претензій. Просто забули фактично двох футболістів на дальній стрілці. На Дніпро це не схоже в цьому матчі. Зараз буде... Дуглас і Сваток весь другий поверх знімали фактично, але тут ще ВАР переглядає цей епізод. Насправді там скільки метушні було у штрафному майданчику, що знайти момент можна, якщо добре пошукати. Вже втретє сьогодні до ВАРу звертається Юрій Іванов. Давайте ще раз уважно стежити, чи... Ось тут цікаво, чи була гра рукою. Всього повтору, чесно кажучи, важко помітити. Остаточно сказати. У арбітра є можливість фактично покадрово розглянути цей епізод. Бачимо, що рішення непросте і не так швидко. Юрій Іванов на пару з арбітром на ВАРі. Рішення це приймає. Знову ж таки, затяжна пауза у нашому матчі. На ВАРі працює Андрій Коваленко. Питання, чи влучив м'яч в руку, я так розумію. Звісно, що нервує Ткачук. Здавалося, що от-от його команда хоча б за якусь інтригу зможе зачепитися у другому таймі. Але, звісно, що ВАР – та річ, яка дає справедливості у нашому футболі. В теорії, принаймні, так має бути. Давайте ще раз уважно дивитися, не поспішаючи, летить м'яч. В боротьбі, можливо, Ахмедзаде зачепив рукою, хоча здається, що руки там не було. Чесно кажучи, не пригадаю, щоб в останніх матчах так довго ВАР переглядали. Вже, напевно, Ігор Євічевич теж починає нервувати. Мовляв, треба завершувати цим епізодом, так можна і до завершення матчу. Застиг в позі Юрій Іванов. Не йде дивитися епізод самотужки. Очікує на підказку Андрія Коваленка, хоча, напевно, вже швидше було б самому проглянути цей епізод. Починає Анатолій Нурій вже розігріватися. Зрозуміло, що м'язи швидко охолонуть. Можна зазнати травми. Ось вам ВАР. Ось зупинка. Справді епізод, ще раз повторюю, непростий. Усміхається арбітр, тому що поки що рішення він не має. Підказки однозначно від Андрія Коваленка. Шукають найкращий повтор, який роз'яснить цю непросту ситуацію. О. Почекаємо, напевно, ми до завтра. Юрій Іванов пішов самотужки дивитися повтор. Ну, я так розумію, що ми можемо сьогодні на рекорд піти. Перегляд епізоду ВАР. Чи положення поза грою дивляться, чи не було? Так не видно подаючого. Даю вам послухати розмову арбітра. Ось так. Скільки ж хвилин, мені цікаво, чесно кажучи, не подивився на таймер, скільки хвилин Юрій Іванов і його колега Андрій Коваленко переглядали цей епізод. Рішення не на користь. Минає Микола Цимбал.
який весь матч був спокійним, зараз трішки так розійшовся, його десь зрозуміти можна. Ну, справді, так довго розглядати епізод, це просто неприпустимо. Ми говоримо про те, що ВАР робить усі паузи, вимушені, дає певну справедливість футболу. Якщо ВАР буде ось таким, по 5 хвилин розглядати епізод, то для чого він потрібен? Вже, напевно, змерзли футболісти, охололи м'язи. Не дарма Нурієв розігрівався. Три-нуль. Лишається в нашому матчі. Багато розмов буде про суддівство в цьому поєдинку. Виникнуть питання і до ВАРу, і до Юрія Іванова. В першому таймі ось і перший призначений пенальті. Є сумніви, вони лишаються, принаймні. Зараз теж епізод дуже цікавий. Довбик у штрафному майданчику. Довбик обіграв фактично двох суперників на замасі. Юрій Іванов ще в атаку збирається, влучає м'яч у нього. Тейлор. Підказуємо Ігорю Вічеві, якщо не помиляюсь, один в один іти, обігрувати. Вміє робити це Лукас Тейлор, безумовно. Батагов. Розвертається, Дугласа підключає. Дуглас, передача вперед. Спокійно забирає м'яч Міслав Матіч. От Матіч, напевно, той футболіст, до якого небагато претензій. Звісно, що цікаво подивитися на його статистику після матчу, яка може дати несподівані цифри. Але, принаймні, ось такої паніки немає в нього, як в інших оборонців Минай. Доволі технічно діє. Хороша передача. І особисто його не знаю, за що критикувати. Снежко повертає м'яч на Лопаренка. Екс-Дніпряни обігралися між собою. Ахмедзаде набирає швидкість. Дубінчак підштовхує. Ахмедзаде заробляє. Стандартне положення. Змістився в центральну зону. Дубінчак не встигав. Не жорстко зіграв, але підштовхував свого опонента. Той відчув дотик і зрозуміло, що скористався можливістю заробити. Стандарт. Матіч. Знову точна передача. Отут уже помилка від Нурієва. Не зумів віддати на Саківа. Два суперники було перед Тарасом Саківим. Звісно, що ось така передача була апріорі ризикована. Вкидає м'яч Саків. Боротьба за м'яч. Дніпряни витискають суперника потроху, якомога далі від власного штрафного майданчика. Ух, як жорстко. Почули акцентований удар в ногу. Пішли підказки, що в м'яч грав. Ну, я би не сказав, що тут м'яч зіграв. Спочатку м'яч, а потім фактично по Маріо Чуже, не по м'ячу, пішов удар. Тому неприємно двом футболістам у цій ситуації. Можливо, Чуже навіть більше дісталося. Влітав позаду Чуже і банально не бачив його суперник, який думав, що б'є по м'ячу, а вийшло так, що і Чуже вдарив, і Чуже міг завдати небезпечної травми супернику. Жовта картка Маріо Чуже, який дуже активний сьогодні. Юрій Іванов, який теж активізувався у другому таймі. Ігор Чечників побільшало у нас і суперечливих ось таких епізодів. Ну, ось цей момент з переглядом ВАРу – це взагалі окрема історія. Хотілося б дізнатися хронометраж розгляду цього епізоду. Матіч знову спокійно грає. Зараз, аби не наворочити, віддає передачу. От пас не дуже зручний, тому що, кажуть, пас в лікарню. Вже на суперника позаду налітав. Знову ж таки, Маріо Чуже. Потрібно трішки заспокоїтися йому. Жовта картка вже є. Арбітр теж, напевно, трішки рознервувався. Хоча, по-моєму, якраз таки Юрій Іванов дуже спокійно чекав на цей епізод. Зараховувати чи не зараховувати забитий м'яч Андрія Ткачука? Ніякої особливої активності в арбітра не було. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Тут Дніпро вирішили теж інтриги трохи дати. Майже м'яч супернику віддали. Мовчить Микола Цимбал. Заміну в другому таймі. Лише Петрусенко і все. Не освіжає ніяк гру. Головний тренер минає. Тейлор.
Микола Цимбалик і сказав, що так, є діалог із Севидовим, що вони спілкуються, це ніякий не секрет. Але останнє рішення саме за ним. Натомість заміни є в СК Дніпро-1. Єрмолюк та Хобленко з'являться у нас на футбольному полі. Булеця пішов відпочивати. Хороший матч від Булеці. Фантастичний забитий м'яч. Давайте ще раз посмакуємо його. Ну, удар, звісно, який хочеться переглядати знову і знову. Артем Довбик. Теж забитим м'ячем покидає межі футбольного поля. Олексій Хобленко замість нього. Хобленко попередньому матчі з перших хвилин грав. Тому що Довбик, нагадаю, відбував свою дискваліфікацію. Олексій Хобленко, який в першому матчі єдиному між цими командами в українській прем'єр-лізі, отримав дві жовті картки. Передчасно пішов на відпочинок. І, напевно, що борг перед Минаєм у нього лишився. Минай тримає м'яч на власній половині поля. Дніпряни пресингують. Біл зараз нібито показував, що йде в активний пресинг. Зрештою супернику дав доволі спокійно пройти вперед. Сніжко. Ліворуч. Насакєва. Івічович підказує допомогти. Пресингувати ось так колективно Сакєва. Змусити його помилитися. Тейлор невтомний. Дуже подобається фланг СК Дніпро-1. Це Тейлор, це Дубінчак. Швидкість, агресія. Артем Мілевський віддає передачу. Передача не найзручніша. Та й складно було Ахмедзаде за м'яч зачепитися. Яким би пас не був, дуже багато суперників було навколо. Хобленко віддає. Здавалося, що передачу. Ні, самотужки вирішив Хобленко перебувати у цьому епізоді. Хоча був варіант, була опція в вигляді Маріо Чужа, який праворуч виривався у штрафний майданчик. Важко було Хобленко зорієнтуватися у ситуації. Зрозуміло, вже, напевно, прийняв рішення пробувати. А змінювати рішення нападнику особливо той не гоже. Зараз така пауза у нашому матчі. Відчутно, наскільки впав темп. Ось, напевно, що це сталося після того епізоду з розглядом ВАР. До того, що якийсь рух, динаміка особливо від Миная була, зараз дніпряни відчутно, що дограють поєдинок. Минай десь в думках теж пам'ятає, що назад ще дорога, ой, яка довга, до Ужгороду. На автобусі, звісно, що такої розкоші, як літак, у Миная поки що немає. Звісно, набагато приємніше, коли ти виграєш, повертатися додому, а не після ось таких матчів. Ще одна атака від Дніпра. Попович з ударом впорався і знову Чуже. Чуже не віддасть передачу. Таке відчуття, що хоче забити ще сьогодні. Дуже агресивний. Для нападника, в принципі, це і добре, але тут можна було і передачу спробувати віддати. Кількісна більшість гравців саме Дніпра була у штрафному майданчику, якщо я не помиляюся. Це повтор епізоду з Хобленком. Ну, справді, куди там ще пас віддавати, то я вже забагато від Хобленка захотів. Аж два гравці було проти нього, два центрбеки, Матіч і Лоперіонок. Тут диво, що Хобленко навіть ось так пробити в бік воріт зміг. Звісно, що за нього свіжість, швидкість. Лоперіонок і Матіч сьогодні набігали, дай Боже. Не поспішає Сваток. Рахунок його команду більш ніж задовільняє. Передача на Тейлора. Тейлор. Тейлор, що на першій хвилині, що на 89-й, по-моєму, зовсім не змінюється. Такий же активний, такий же агресивний. Чуже вкинув за бокову лінію. Єрмолюк розвертався. Єрмолюк у нинішньому чемпіонаті це наймолодший дебютант, який з'явився на футбольне поле у матчі проти Інгульця. Було йому 16 років, 5 місяців та 24 дні. Ще один можливий в перспективі суперталант. Обдарований гравець, технічний, швидкий. Що цікаво, найстарший гравець, який грав у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі, теж уже екс-дніпрянин, це Сергій Кравченко, якому було 37 років 8 місяців, трошки молодший Михайло Копиловець, який є у складі Минаю.
Але 37 років – це не так то й багато. В чемпіонаті Франції за Монпельє грає досі Ілтон, якому 43. Ось це вже досягнення. Петрусенко тим часом жовту картку отримує. Доволі грубо зіграв проти Біла. Кілька разів вже не встигав за цим моторним бразильцем. Зараз вирішив показати йому, що не потрібно усю свою техніку і швидкість показувати саме на ньому. Маріо Чуже футбольне поле покидає. З'являється замість нього Гонсалвес. Задоволений своїм виступом. Маріо Чуже із забитим м'ячем знову ж таки. Маріо Чуже, в якого, до речі, сьогодні день народження. Гонсалвес теж цікавий гравець, який не так-то багато часу зіграв загалом, менше ніж 300 хвилин за молодіжну команду СК Дніпро-1. В українській ФБ-лізі 30 хвилин награв Вагнер Гонсалвес. І знову ж таки є можливість трішки покращити свою статистику в плані ігрових хвилин, як мінімум 10. Плюс доданий час у Гонсалвеса наприкінці цього тайму буде. Микола Цимбал без замін. Лише Петрусенко, в активі якого, точніше в пасиві, жовта картка. Про якийсь актив здобутки Минаєв в цьому матчі не доводиться говорити. Хобленко з м'ячем. Самотужки протягує м'яч. Хобленко віддає передачу. Гонсалвес. Теж доволі технічно. Гонсалвес з пасом не вийшли. Батаго на Біла. Біл може і пробити. Завдає удару. Не надто різко пробив Біл. Відчутно було, що вже всі зрозуміли, що хоче завдавати удару. Біл у цій ситуації ось такий великий замах. Але удар не вийшов у бразильця. Доволі приємне враження справляє Біл. Технічний, швидкий. Поки що щось йому не вистачає. Важко зрозуміти, що можливо ось цієї адаптації. Інтеграції саме в український футбол. Тейлор уже максимально інтегрований. Наскільки ж додав він другій половині сезону. Біл. Занадто сильною ця передача на Дубінчака. Нібито все правильно робив. Хороша ідея, але виконання. Виконання тут бразильця підводить. Невже будуть заміни від Минаю? Так, кидає в бій Микола Цимбал одразу трьох футболістів. Андрій Ткачук футбольне поле покидає. Ткачук, який міг сьогодні стати автором забитого м'яча, але Юрій Іванов з допомогою вару цей м'яч забитий не зарахував. З'являється у нас Малепе під восьмим номером. Пішов відпочивати Саків. Артем Мілевський теж сьогодні непогано нібито м'яч контролював і давав передачі, але особливих таких здобутків у Мілевського, як і всієї команди, не було. У Гучуку з'являється замість нього заміна за позицією. Шостий матч у Гочуку в цьому сезоні, але досі без забитих м'ячів, так само, як і в Артема Мілевського. Багайоко так само з'явився замість Сакіо, піде на його фланг. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Такий африканський десант зараз висадив Микола Цимбал наприкінці нашого матчу. Багайоко взагалі не так давно до команди приєднався, там були певні проблеми, нібито мав приїхати раніше. Загалом лише один матч у нього проти Руха, і завершився він для Багайоко не дуже успішно, вилученням. Дві жовті картки на рахунку цього футболіста. Матч зі Львовом пропускав. Зараз наприкінці поєдинку з'являється Микола Цимбал. Сказав, що до вилучення Багайоко непогано себе показував. Але, звісно, що до більшості цих африканських футболістів Минає чимало питань. Епізодично непоганий рівень вони показують, але на дистанції
жодного з них ось так основним назвати не можна. Ну хіба що Маємби і те. У першому таймі ми бачили, як Маємби не грав, що замінив його Микола Цимбал одразу по перерві. Багайоко віддавав передачу вперед на Огочуку. Доволі потужний нападник, але на зборах в нього теж були певні проблеми. Нібито габарити, доволі хороші фізичні дані. Але навіть на зборах ось так показати свій бомбардирський хист цьому нігерійському нападнику не виходило. Чимало програвав боротьби навіть куди дрібнішим за фактурою футболіста. Не зупиняє Іванов гру. Були апеляції щодо гри рукою. Малепе. Малепе теж запам'ятався у цьому сезоні. Напевно, що десь із знаком мінус. Червону картку отримав Малепе у матчі проти київського «Динамо», у якому минає програв з рахунком 0-3. І в цьому якраз таки велика заслуга Малепи. Як же зараз технічно. Тейлор зіграв на фланзі. Показав ліво, пішов вправо, обхитрив Нурієва. Нуріїв, який проводить свій далеко не найкращий матч. Не так давно продовжив контракт Нуріїв і Тарас Саків. Нуріїв взагалі лідер команди. Говорив про те, що хотів би спробувати себе не лише на рівні Минаю, але поки що лишається у команді. Зараз Тейлор вривається у штрафний майданчик. Який же рейд зробив Лукас Тейлор. Удар! М'яч не влітає в сітковоріт. Однак атака Дніпра продовжується. Гонсалвес, його удар заблокували. Паніка у штрафному майданчику. Минає, відбилися, але буде друга хвиля. Тейлор, наскільки ж подобається в цьому матчі цей гравець. Лукас Тейлор знову з м'ячем, знову на межі штрафного майданчика, віддає в центральну зону. Там Батагов дає ось певний спокій, тому що завелися дніпряни, Минай трішки розгубився, Гонсалес подивився, ні, положення по загрозі у нього немає. Єрмолюк. Повтор епізоду, лише милуюся тим, як Лукас Тейлор вривається у штрафний майданчик і як легко дають йому це робити гравці Минай. Хобленко міг відзначатися, пробував, здавалося, вже у порожні ворота. Голкіпер хитнув, але ні. Допрацював до останнього захисник. Гонсалвес пресингує. Знову, як спокійно Матіч грає. Матіч, чесно кажучи, на фоні ось такого матчу, відверто провального, цей футболіст такий, на мою думку, заслуговує на схвальні відгуки. Попри те, що команда пропустила три м'ячі, десь цього центрального оборонця можна навіть похвалити за всю холоднокровність. Якби в обороні діяло таких чотири Матічі, то я думаю, що Минай сьогодні міг би, який міг сьогодні стати автором забитого м'яча, але Юрій Іванов з допомогою Вару цей м'яч забитий не зарахував. З'являється у нас Малепе під восьмим номером. Пішов відпочивати Саків. Артем Мілевський теж сьогодні непогано нібито м'яч контролював і давав передачі, але особливих таких здобутків у Мілевського, як і всієї команди, не було. У Гучуку з'являється замість нього заміна за позицією. Шостий матч Огочуку в цьому сезоні, але досі без забитих м'ячів, так само, як і в Артема Мілевського. Багайоко так само з'явився замість Сакіо, піде на його фланг. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Такий африканський десант зараз висадив Микола Цимбал наприкінці нашого матчу. Багайоко взагалі не так давно до команди приєднався, там були певні проблеми, нібито мав приїхати раніше. Загалом лише один матч у нього проти Руха, і завершився він для Багайоко не дуже успішно, вилученням, дві жовті картки на рахунку цього футболіста. Матч зі Львовом пропускав, зараз наприкінці поєдинку з'являється Микола Цимбал, сказав, що до вилучення Багайоко непогано себе показував. Але, звісно, що до більшості цих африканських футболістів Минає чимало питань. Епізодично непоганий рівень вони показують, але на дистанції
жодного з них ось так основним назвати не можна. Ну хіба що Маємби і те. У першому таймі ми бачили, як Маємби не грав, що замінив його Микола Цимбал одразу по перерві. Багайоко віддавав передачу вперед на Огочуку. Доволі потужний нападник, але на зборах в нього теж були певні проблеми. Нібито габарити, доволі хороші фізичні дані. Але навіть на зборах ось так показати свій бомбардирський хист цьому нігерійському нападнику не виходило. Чимало програвав боротьби навіть куди дрібнішим за фактурою футболіста. Не зупиняє Іванов гру. Були апеляції щодо гри рукою. Малепе. Малепе теж запам'ятався у цьому сезоні. Напевно, що десь із знаком мінус. Червону картку отримав Малепе у матчі проти київського «Динамо», у якому минає програв з рахунком 0-3. І в цьому якраз таки велика заслуга Малепи. Як же зараз технічно. Тейлор зіграв на фланзі. Показав ліво, пішов вправо, обхитрив Нурієва. Нуріїв, який проводить свій далеко не найкращий матч. Не так давно продовжив контракт Нуріїв і Тарас Саків. Нуріїв взагалі лідер команди. Говорив про те, що хотів би спробувати себе не лише на рівні Минаю, але поки що лишається у команді. Зараз Тейлор вривається у штрафний майданчик. Який же рейд зробив Лукас Тейлор. Удар! М'яч не влітає в сітковоріт. Однак атака Дніпра продовжується. Гонсалвес, його удар заблокували. Паніка у штрафному майданчику. Минає, відбилися, але буде друга хвиля. Тейлор, наскільки ж подобається в цьому матчі цей гравець. Лукас Тейлор знову з м'ячем, знову на межі штрафного майданчика, віддає в центральну зону. Там Батагов дає ось певний спокій, тому що завелися дніпряни, Минай трішки розгубився, Гонсалес подивився, ні, положення по загрозі у нього немає. Єрмолюк. Повтор епізоду, лише милуюся тим, як Лукас Тейлор вривається у штрафний майданчик і як легко дають йому це робити гравці Минай. Хобленко міг відзначатися, пробував, здавалося, вже у порожні ворота. Голкіпер хитнув, але ні. Допрацював до останнього захисник. Гонсалвес пресингує. Знову, як спокійно Матіч грає. Матіч, чесно кажучи, на фоні ось такого матчу, відверто провального, цей футболіст такий, на мою думку, заслуговує на схвальні відгуки. Попри те, що команда пропустила три м'ячі, десь цього центрального оборонця можна навіть похвалити за всю холоднокровність. Якби в обороні діяло таких чотири Матічі, то я думаю, що Минай сьогодні міг би поборотися і за нічию. Ну, звісно, що це такі фантазії. Але справді непогано діяв цей оборонець на фоні інших захисників, ще раз повторюсь. Минає в атаці. Є габаритний нападник Минає наприкінці матчу, якого, можливо, десь запізно випускає Микола Цимбал. Я про Огочукову, з іншого боку, без забитих м'ячів він досі. Гравець минає на газоні, лише зараз арбітр гру зупиняється. Ахмед Заде. Ахмед Заде, який у матчі проти Десни віддав дві гольові передачі. Провів свій, напевно, що найкращий поєдинок у чемпіонаті, але сьогодні про ніякий позитив в атаці минає навіть мова йти не може. А попереду легше не буде. Я вам вже говорив, календар минає, він, м'яко кажучи, непривітний. Це Зоря, Шахтар і Ворскла. В СК Дніпро один теж календар не солодкий, можливо, трішки легший. Це Шахтар, Зоря і Рух. Непросте завершення чемпіонату для Минаєва, воно взагалі буде пекельне, тому що команда бореться за виживання. Команда на останній позиції у турнірній таблиці, що може їх врятувати. Звісно, шансів не так багато. Звісно, що будемо дивитися так само на суперників по турнірній таблиці. Олімпік, який дуже просів після того, як команду очолив Калитвинцем. Можливо, певний збіг обставин, але справді Олімпік поки що не може перемогти тривалий час.
І за набором очок у другій половині чемпіонату Олімпік один із найгірших. Дубінчак. Бореться за м'яч Ахмедзаде, швидкості виграє. Зараз Ахмедзаде віддає передачу у штрафний майданчик. Ось так візуально здавалося, що небезпечно з різка. Сваток у першому таймі пробивав подібним чином. Тоді було не так небезпечно. Аж 6 хвилин додає Юрій Іванов до нашого матчу. Питання, для чого? Ну, чесно кажучи, не розумію. Головного арбітра в топових лігах, особливо в Бундеслізі, вже від цього відмовляються. Якщо команда не має ніяких шансів, рахунок 0-3 або більше, для чого мучити команди? Інколи взагалі не додають плюс 0 хвилин від головного арбітра матчу. Зараз 6, ну, чесно кажучи, логіку знайти мені непросто. Можливо, Юрій Іванов наскільки вірить в Минай, який зараз 3 ще м'ячі заб'є. Не знаю, як це пояснити. Парадокс. Я думаю, що Минай вже був би не проти, якби цей матч завершили. Не додавали цей час, який особливо вже нічого не змінить абсолютно. Дуглас. Дуже широко розташовуються центральні оборонці Дніпра. Дуглас зараз трішки загрався. У Вочуку проти нього. Дуглас вперед. І точно передача на Гонсалеса. Щоправда, зараз бразилець уже головою не зумів зіграти. Нуріїв. Передача ліворуч. Багайоко. Намагався Огочуку знайти, але пас не пройшов. Знову Нуріїв активізувався наприкінці тайму. Гонсалес. Здається, що Нуріїв сам шукав цього контакту. Не знаю, в чому більша інтрига. Чи заб'є Скадні про один четвертий м'яч? Чи побачимо ми хоча б один єдиний забитий м'яч від гостей? Які помітно, що наприкінці матчу хочуть хоча б щось створити, але справді виходить, ви самі бачите, що небагато. Ще один сумний матч виїзний для Миная. Нуль перемог у команди досі на виїзді. Попович підключає оборонців. Цікаво подивитися на статистику після матча. Кількість ударів минає. Забитий м'яч Ткачука не зарахували. Його удар до статистики не увійде. Я особливо то не пригадую, чи взагалі були удари у Минаї. Хороші, гольових моментів точно не було, окрім того моменту, коли переглядали мене футбол, а за тим, як арбітри спілкуються між собою хвилин так з 5, можливо, трішки гіперболізую цей момент, але справді здавалося, що це було цілу вічність. Бойко вкидатиме м'яч за боковою лінією, Минай, зрештою, іде вперед. Є спроби грати на половині поля суперника. За це можна, звісно, що їх похвалити, але зрозуміло, що Дніпро вже давно перестав грати. Команда чекає на фінальний свисток, аби піти в роздягальню, прийняти душ, відпочити, відсвяткувати перемогу і далі готуватися вже до наступних матчів. Сьогодні вже все вирішено. Позиційна атака від Минаю. Угочуку до м'яча не дістався. Малепе. Малепе на межі штрафного майданчика. Дуглас спокійно трішки вперед віддає передачу на Біла, який зумів зачепитися. Біл далі на Хобленка. Не було положення поза грою. Олексій Хобленко швидкість намирає. Олексій Хобленко лоперенок проти нього. Хобленко! Прямісінько в руки голкіпера. Попович спокійно м'яч забирає. Не пішов зараз Хобленко на лоперенка, як у першому таймі зробив Довбик. Коли відзначився, звісно, епізод не зовсім схожий. Довбику, можливо, було ще складніше, тому що особливої контратаки то й не було. Довбик ось так довго прицілювався, розхитував лоперенка. Шемі Маємби і зрештою прошив обох оборонців і Андрія Поповича в тому ж числі. Тейлор, звідки сил? Чим ви годуєте цього футболіста? Лукас Тейлор, подивіться, як людина біжить на 95-й хвилині матчу, який ривок
робить Лукас Тейлор і щоб йому віддали неточну передачу. Був би це Олег Лужний, була б трошки інша розмова. Коли він робив забігання, йому не можна було не віддати точну передачу. Зараз тут Хобленко справді на Тейлора міг і мав віддавати куди кращу передачу. Тейлор через усе поле пробіг, дав божевільний ривок. Важко сказати, хто найкращий гравець цього сьогоднішнього матчу. Можливо, не буду ось таким популістом і назву саме Лукаса Тейлора. Наскільки працездатний футболіст, наскільки заряджений, скільки ривків, протяжок м'яча він сьогодні зробив, ну це справді щось неймовірне. Нехай і не забив сьогодні Тейлор, можливо, це не його робота. Але моторчик команди просто неймовірний. Стандартне положення. Артем Мілевський вже відпочиває. Зрозуміло, що розчарований, як і вся команда, тим паче, коли матч завершується атаками Дніпра-1. Подача у штрафний майданчик. Матіч головою, спокійно. Знову Тейлор. Сваток у штрафному майданчику. Чи буде ось крапка фінальна? Ярмолюк пробиває, не влучає площину воріт. І нарешті маємо почути фінальний свисток про завершення цього матчу. Юрій Іванов особливо-то не поспішає. Йому, напевно, що поєдинок подобається. Усі три м'ячі були забиті у нас, друзі, у першому таймі. СК Дніпро-1 перемагає. Обходить у турнірній таблиці Олександрію, яка вже завтра може у матчі з Шахтарем спробувати Дніпро-1 наздогнати. Хронологія нашого матчу. 18 хвилина. Артем Довбик не реалізує пенальті, але забиває на 28-й хвилині. Потім феноменальним ударом відзначається Сергій Булеца. 44-та хвилина. Ще один пенальті, який реалізовує Маріо Чуже. У другому таймі відзначився Андрій Ткачук у складі Минаю, однак арбітр Юрій Іванов після тривалого перегляду вару цей м'яч не зарахував. 3-0, Минай лишається на дні турнірної таблиці. Статистика нашого матчу – 0 ударів у Минай. Я думаю, що цим можна завершувати будь-які розмови про статистику, не пояснювати, чому сьогодні Минай програв. Як можна виграти, коли команда не має жодного удару в бік воріт суперника? Друзі, для вас ігру коментував Сергій Пейчев. Вам всього найкращого, хорошого настрою, який нам приносить футбол. До побачення!